Час новин марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Сьогодні під обстрілами знову опинився Дніпровський район Херсона. Близько 11 ранку росіяни вгатили по місту з тимчасово окупованого лівого берега. Поранена жінку, яка в момент атаки перебувала на дворі, осколок поцілив її в потилицю, діагностували також вибухову травму. Херсонку ушпиталили. Пошкоджені житлові будинки, вибиті шибки, понівечені автомобілі. Екстрені служби надають всю необхідну допомогу постраждалим. Снарядами окупантів понівечено також маршрутку. Оглушануло, тут сидів. Тому що тут сидів. Ці вікна вибиті. Не оглушило і побіжав по дітям, і стекла попадали. Повезло, що руку попав. Але це один, а другий трошки раніше, ми не знаємо. Ну, десь поруч. Може, це було там. За минулу добу в області було аж 7 поранених. Під прицільним ворожим вогнем опинилися 17 населених пунктів. Пошкоджені 7 багатоповерхівок і майже 20 приватних будинків. Ворог поцілив будівлю дитсадка, торговельні приміщення одного з ринків та вежу стільникового зв'язку. Сьогодні символічна для СБУ та українців загалом дата. Рік тому, 17 липня, наші спецслужби завдали прицільного удару по Кримському мосту. 17 липня морські дрони «Сі-Бебі» протаранили мостові опори. Безпілотники СБУ рухалися двома групами в напрямку цілі близько 20 годин. Вони зуміли непомітно пройти просто під носом у росіян та успішно зруйнувати одну секцію мосту і суттєво пошкодити іншу. Ця унікальна операція перерізала логістичну артерію, яка дуже допомагала російським військам на півдні України. Зауважимо, що це була друга успішна атака СБУ на Кримський міст від початку повномасштабного вторгнення. Перша відбулася у жовтні 2022 року. Тоді Служба безпеки уразила місто з допомогою вантажівки, нашпигованої вибухівкою. З військової точки зору це, знову ж таки, перерізання логістичної артерії. Коли ми вперше його вразили минулого року, 8 жовтня, то вони його відновлювали більше 8 місяців. І всі, значить, засоби ураження, військову техніку, озброєння, вони той час переправляли вже альтернативно понтонною переправою. Міст повноцінно не функціонував. Наразі, після останнього враження, він по сей день перебуває на ремонті. Сьогодні і трагічні роковини. 10 років тому над Донбасом терористи знищили малазійський «Боїнг», який здійснював рейс MH17. Російська ракета, випущена із ЗРК «Бук», поцілила в мирний пасажирський літак, який прямував із Амстердама до Куала-Лумпура. Загинули всі 298 людей на борту. Катастрофу 6 років розслідувала об'єднана слідча група, у складі якої були Україна, Нідерланди, Малайзія, Бельгія та Австралія. Росія усіляко перешкоджала слідству, не надавала жодних даних, а ще розповсюджувала безліч фейкових версій і звинувачувала в трагедії Україну. Та попри все, слідству вдалося довести, що політ тривав в штатному режимі, жодних несправностей на борту не було, і його збила ракета російського виробництва «Земля-повітря». Її випустили з «Бука», що належав 53-й зенітній бригаді, яка базувалася в Курській області. Установку за день до трагедії привезли до окупованої частини Донбасу, а після цього повернули на російську базу. Більшість загиблих були громадянами Нідерландів та Австралії. Востаннє вшанували жертв хвилиною мовчання. Пам'ятні заходи відбудуться і поблизу нідерландського аеропорту Схіпхол. Ми можемо лише уявити, яку мужність потрібно було проявити, щоб пережити ці 10 років. Горе ніколи не покидає нас повністю, але час і любов можуть зменшити його тягар. Люди, яких ви любите, яких забрали від вас назавжди у наших серцях. Від імені австралійського уряду я знову заявляю про нашу колективну відповідальність встановити правду, справедливість, відповідальність за злочин, вчинений 17 липня 2014 року. У 10-ті роковини трагедії MH17 шану загиблим віддав і президент України Володимир Зеленський. Глава держави оприлюднив ролик із кадрами злочинів, які Росія продовжувала чинити на очах усього світу вже після катастрофи малазійського «Боїнга». І наголосив, країна-агресорка має бути покарана, і її брехня їй не допоможе. Хоч би скільки Росія брехала, усі винні будуть притягнуті до відповідальності. І ті, хто віддавав злочинні накази, і ті, хто їх виконував.
Нагадаю, суд у Гаазі визнав наразі винними у цьому злочині трьох осіб – росіяни Ігоря Гіркіна та Сергія Дубинського, а також громадянина України Леоніда Харченка. Їм заочно присудили довічне ув'язнення. Росія злочинців не видала, а після початку повномасштабного вторгнення Гіркіна відправили до СІЗО. Щоправда, не за причетність до загибелі борту MH17, а за дискредитацію російської армії. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба у річницю трагедії висловив переконання, що рано чи пізно перед судом повинні постати не лише виконавці, які безпосередньо запускали ракету, а й увесь командний ланцюжок причетних. Українська армія готується до запуску ударних літаків F-16. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, оприлюднивши відеоураження чергової ворожої РЛС та пускової установки. На цих кадрах спільна робота ракетних військ Збройних сил України та підрозділів Сил оборони на Донеччині. Наш дрон вистежує російські позиції, а потім українські захисники завдають удару. За словами Сирського, раніше українська армія вже знищила понад 20 ворожих пускових установок і близько 15 російських РЛС. Головнокомандувач наголосив, наша армія продовжує знищувати потенціал російського ППО та створює сприятливі умови для успішного застосування ударних авіаційних засобів. За даними Генштабу, від початку повномасштабного вторгнення кількість знищених російських засобів протиповітряної оборони наближається вже до 900, а кількість ліквідованих окупантів перевалила за 562,5 тисячі. До одного з медцентрів Дніпра щодня доправляють поранених наших захисників. Найчастіше медики стикаються з уламковими ураженнями кінцівок. Деколи осколки йдуть на виліт, а деколи застрягають у м'яких тканинах, і дістати їх без додаткової травматизації хірургам вкрай тяжко. Якщо такі уламки не завдають шкоди, їх лишають, хлопців лікують і відправляють на подальшу реабілітацію. Софія Богуцька розповість докладніше. Я робив, починаю з автобусів, а потім робив легкові машини Hyundai і Жигулі. От коли в країні понадобиться моя допомога, я прийшов. Черкастю Юрію 46 років, і 10 з них він віддав війську. У 2014-му добровольцем пішов до однієї з частин, возив у зону бойових дій боєприпаси та паливо. І у 2022-му без перепочинку продовжив військову діяльність. Нас зібрали всіх і сказали, у кого, хто зараз може. Берете каністри і это, по різним точкам. Ми поїхали в Львовську область, і з Львовської області на Шепетівку, і там далі на Харківську область ми возили солярку. Останні 2,5 роки Юрій постійно на Донеччині, то Покровський напрямок. Нещодавно поїхати звідти його змусило перше поранення. Як вивіз хлопців на завдання та повертався, потрапив під обстріл росіян. Я вже повертаюся, ще чуть-чуть, от ще чуть-чуть, тут воно хряс. Пасажирське вікно, так бабах, взрив. Я вискочив з машини, думаю, зараз подивлюся. Коли вискочив з машини, машина, ну, світ в салоні включився, по ній почали стріляти. Юрій уламками пробило руку і ногу, але, згадую, тоді миттєво ухвалив рішення спробувати їхати далі. Смотрю, кров тече. Інструкція, вискочив з машини, давай смотрети, що далі. Я дочекався, що не сильно не прострілялися. Сіли, поїхав. За 20 хвилин, каже боєць, дістався до своїх. Далі стабпункт і дорога до лікарні Дніпра. Всі уламки пройшли на виліт. І нога, і рука. Хвозне, бо вона на одному, десь тут розірвалася. Якщо, думаю, якщо б це була праворульна машина, було б чуть-чуть повеселіше. А в іншій палаті вже кілька днів на лікуванні стрілець Павло з Ізюма, що на Харківщині. Перед початком повномасштабного вторгнення він працював на Київщині промисловим альпіністом і вже влітку став до лав однієї з бригад. Тоді рідний Ізюм ще лишався в російській окупації. Змішані відчуття в мене. Там батька в огороді був похований, ну, в нього серце стало, вийшлось, ну, много там друзів погибло. Це в Ізюмі? Це за час окупації? Так. Його ж обстрілювали безумно спочатку. Авіаудар. Уже взимку після звільнення Харківщини Павло там стримував ворога. Пізніше перевизувався з підрозділом на Сумщину і останнім часом воював на Донеччині, турецький напрямок. Згадує, було дуже тяжко. Ми нормально закопались, мудрились там, теж під обстрілами. Ну, степінь фарта, ну, так як-то ну, так все рядом лежилось, ну, прямо прямою наводкою. А от ти впівішечка достала. То було минулого тижня. Павло каже, 3 дні їхню позицію вираховували росіяни і таки влучили. Найбільше поранення боєць отримав у ноги. Тут, дякую
І ракет спасибо, що турнікетами нормально навчився пользуватися. Це хто? Ну, це медик, наш санітар. Чи мені порвало вену тут, наложив турнікет. Казалось, не зря спас життя. Павло сам намагався йти, з турнікетом було тяжко. Але згадує, як тільки вилізли з окопу, знову удар. Вилізли з окопу, там друг другу помощь оказуємо. Там, як не вірить в Бога, називається. І ще один FPV прилітає, ну, нас добивати вже просто. І він там падає і не зривається. У Павла множинні уламкові поранення. Деякі частини снарядів медикам дістати не вдалося. Хірург Костянтин каже, і в Павла, і в Юрія великі шанси на швидке одужання. Якщо уламок не завдає додаткової шкоди і немає ніяких прогнозів по ускладненню, то ми його залишаємо. Якщо є можливість видалити, видаляємо зразу. Поранення з урахуванням ранньових каналів, ну, декілька міліметрів від критично важливих судин і нервних стволів. Дуже пощастило. Водій Юрій розповідає, неодмінно повернеться до війська знову, хоча має 4 неповнолітніх дітей. Для Павла це вже 3 поранення. Боєць мріє трохи відпочити, бо каже, бути піхотинцем – найтяжче, що робив у житті. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. І новина останніх хвилин. Президент Зеленський щойно повідомив, що відбувся черговий обмін полоненими. З російської неволі звільнені ще 95 українських захисників. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії та прикордонники. Президент України подякував за сприяння Об'єднаним Арабським Еміратам. Японія готова передати на підтримку України 3 мільярди 300 мільйонів доларів заморожених російських активів. Як повідомляє японське агентство Кьодо, Токіо хоче вже до кінця року розробити механізм передачі. За даними дипломатичних джерел видання, це понад 6% від загальної суми підтримки в 50 мільярдів доларів. Тобто Сполучені Штати та Європейський Союз, які відіграють провідну роль у використанні заморожених активів Росії, внесуть по 20 мільярдів доларів. Решту розділять Японія, Великобританія та Канада. Вже 3-й рік поспіль Одеський міжнародний кінофестиваль з міркувань безпеки відбувається не в рідному місті. Цьогоріч прем'єри найбільш очікуваних національних фільмів презентують у Києві. На кінофестивалі покажуть понад 90 стрічок, проте крім переглядів фільмів, на заході щодня влаштовують дискусійні панелі з професіоналами кіноіндустрії. Про що говорять там? Далі у сюжеті. Столичний будинок кіно. Саме він цьогоріч приймає Одеський міжнародний кінофестиваль. Паралельно з презентацією стрічок номінантів у сусідній залі киплять обговорення викликів, з якими зіштовхується індустрія. Конкретно ця публічна розмова присвячена сучасному українському серіалу і тому, яким він має бути у нинішніх умовах. Нібито всі ми хочемо дивитися щось красиве дуже, щось дуже розумне, але це не так. Має бути різний сегмент проєктів. Деякі для розуму, деякі для душі, а деякі просто забити собі свідомість. От першого у нас замало, першого пункту. Тих, які можна, ті, які розвивають нас і розвивають загалом індустрію. Для того, аби їх ставало більше, потрібно тягнутися до цього і глядачеві в тому числі. Українського серіалу як індустріального явища не існувало ще 2 роки тому. Погано, що першою точкою відліку стало повномасштабне вторгнення, але добре, що, ну, принаймні, я сподіваюся, що повернення до старих наративів і старої моделі не буде. Стара модель, визнають шоуранери, це коли велика частка проєктів навіть після 2014-го робилася на кошти та на замовлення росіян. І повна відмова від співпраці з агресором з 2022-го змінила вигляд українських серіалів кардинально і безповоротно. Історії вже змінилися, вони не можуть бути такими, що були, бо в нас все змінилося в країні. Але як класно вони будуть розказані? Оце головне питання. Хто їх розкаже? Хто автори цих історій? Тому зараз, на мій погляд, має бути акцент на пошуку нових голосів, вчитися писати сценарії, вкладати треба в навчання сценаристів, людей, які хочуть стати сценаристами. Це довгий шлях. Саме тому Starlight Media запустила майстерню шоуранерів, де мають на меті навчати молодих сценаристів. Starlight Media вирішила зробити експеримент. Експеримент творчий і дуже важливий. Чому? Тому що
Оскільки ми на початку шляху і ми шукаємо теми, які будуть цікаві не лише нашому глядачеві, але і дозволять показувати нас і розповідати про нас світовому глядачеві, в нас немає обмежень. Ми не маємо вписатися в певний бюджет чи відповідати очікуванням якогось каналу. Ми можемо, ну це майже чиста творчість. Ментори вже набрали собі команди і згодом їхні проєкти мають вийти на широкий загал. Українські шоуранери діляться саме створення невеликих телесеріальних історій у кооперації уже з іншими нашими сусідами та партнерами, переважно західними, нині чи не єдиний вихід з кризи, в якій зараз перебуває індустрія. Ангеліна Матвієва та Євген Зозуля, програма «Вікна СТБ», єдині новини. І щойно в східних областях та на півдні оголосили повітряну тривогу. Там загроза балістичного обстрілу, тож подбайте про свою безпеку, перейдіть в укриття. Через очікуваний рекордний рівень споживання електроенергії сьогодні з 11 ранку до 22 години вечора світла вимикатимуть одночасно для 4 черг погодинних відключень по всій Україні. Наразі енергетики фіксують перевищення лімітів споживання в більшості регіонів. Можете бачити на мапі. Червоні – ті, де використання струму найбільше. У лідерах споживання світла Миколаївщина. У жовтій зоні використання електроенергії регіонів менше. Там Львівська, Тернопільська, Київська, Черкаська та Чернігівська області. Єдиний зелений регіон – Хмельниччина. Світло там використовують ощадно. Всіх інших енергетики закликають економити, вимкнути усі потужні прилади та за потреби користуватися ними по черзі, а не одночасно. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.